Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер. Але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ. Не проявляйте байдужість. І будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Сетра не служить. Сетра править. Все ще подобається ця фраза. Ми і закінчимо з нею на моїх устах. Що ж. Що у нас тут є? По території. Уже слід, напевно, готуватися до того, що корені на нас нападуть. Тому що тут на нас нападають вже орки, які в дуже файних стосунках із коренітами, і отже кореніти від цього також не дуже то сильно задоволені, що ми воюємо із їх корішами. Далі. Думаю, насправді, паралельно з тим, як укріплювати тут фронт, знизу уже укріпилися, знизу на нас пруться ящеролюди. А саме Оксіотель. Приводи Павлокса. В принципі, разом із ним на нас перлися ящеролюди із Златлана. Їх ми відбили, це не проблема. Тут... цікаво. По ідеї, пару тисяч і можна буде з нею домовленість про ненапад заключити. Тут, за горами, до речі, вона тут повністю винищила дворфів. І це насправді мені набагато зменшує кількість геморою. А сам Сетра ми винесли. Тут був чувак, котрий зберігав книжку Нагаша, третю. Тепер у нас що є? Так, регіони накриє піщана буря після розорення або окупації поселення. Стійкість до виснаження від піщаної бурі. І відновлення втрат після розорення або окупації ворожих поселень. Тип такого? Так, басейн відчую. Перший рівень. Насправді, можливо, нам зараз це знадобиться. Чому? Я можу викликати ось цього некротекта, і він відбудує мені басейн відчую відразу до третього рівня. Буде дуже і дуже файно. Ну і огри, як ви зрозуміли, ми їм пощади давати не будемо. Але перед цим, напевно, один хід ми почекаємо. І в мене ще є тут квести на артефакти Сетри. Це клинок і це корона Нехекхари. З чого першого почнемо? Напевно, з клинка. Так, атака в ближньому бою, контроль у всіх провінціях, магічні атаки для Сетри, сила зброя і активна здібність на палаючі атаки. Непогано. А корона що нам дає? Корона дає час лікування, фізичний опір, корона Нехекхари також бафує наступаючі здібності, і броня. В принципі, давайте по порядку підемо. Перша була все ж таки корона Нехекхари. За нею ми і підемо. Так, перебуває... А, секунду. Треба поміняти режим. Ту-ту-ту-ту-ту. Все. Відправляємося в бій. Пірова перемога нам тут приписується. Ну так, тут доволі неприємні у них вояки. У них є тут пекельні гармати, їх треба першими винести. У них є велетень, у них є троль хаосу, у них є лицарі хаосу. Окей. Розпочинаємо битву. Сьогодні ми проганяємо цих невірних варварів, цих дрібних злодіїв, на знак пошани до Джафа, бога війни і смерті. Він буде бенкетувати, як шакал, і розжиріє на їхніх душах. Бо хто наважиться стати перед Сетрою всупереч його волі? Я цар царів, нетлінний, і я побачу повернення моєї корони. Так, стати нам нормально не дали змоги. Ми, напевно... Тут дуже файне місце для засідки. Вполюєте норскійців. Щось мені здається, що нас тут зараз вполюють. Давайте трохи назад відійдемо. Так, по-перше, лучники раз. По-друге, далі, піхотинці два. Вставайте друга група. Так, вершники сюди. Напевно, вам чутно також в мене тривогу. Може, ні. Так, далі, некротект із ушапті сюди. Скринька душ сюди. І. Відправимо сюди. В принципі, можемо зробити як. Групка одна, це буде у нас виключно
Два принца. До речі, тут тепер у мене два принца замість одного. Більше мертвих принців, богу мертвих принців. І сетру відправляємо. Так, вперед. Вперед. У сетри, до речі, тут є заборонений жезл. Він буде його вдаряти, але натомість нам дасть магію. Таке собі. Так. Давайте вперед. Як я і думав. Тут звичайно ж тут будуть ворожі вояки. Ось сетрі навалюють. Треба їх тут винести чим пошвидше. Вперед, так. Наш лорд. Можна відправити сюди принців. І накинути після цього на всіх фізичний спротив. О, піхотинці. Давайте. О, як ви добре мене обгортаєте. Вибух. Молодці які. Так, принце, на допомогу. Бафаємо всіх на атаку. Ой, на захист для початку. Проходить хай-хілка. І тепер бафаємо когось із них далі. Так, відганяємо чим подалі сетру. Трохи голосно, глушено. Розвертаємо і знову в атаку кидаємо. Так, принцем, до речі, можна ж активувати здібність пустельний удар і могильний удар. Так, є, назад. Далі. Думаю, закляття сюди не варто кастувати. Немає заради чого. Так, розгон набираємо. Знову в'їжджаємо. Коли одна колісниця, мені ще більш-менш. До речі, це двор хаоса. Не так гіморно, як і цілий загін колісниць. Все, розвертаємося. Так, магія потрошки тут відновлюється. Дворфи тут здихають. В принципі, я не знаю, чому вони в божній бій весь час пруться. Артилеристи. Ну, вони не можуть тут нікого зачіпнути з моїх вояк, присутніх тут. То вони вирішили, підемо в рукопашку. Це ж точно закінчиться файно. Так. Війська хай підходять сюди. Так, жрець наш. Де? Можна його також напустити на ворожі загони. І... Все, вибух зробити. Все, ці відступають, ці також відступають. Ну вони так стали тут, типу, ну ми тут в ліску побудемо, тут же точно нікого по дорозі ви не зустрінете. Тут же точно немає засідки. Точно, вірте нам. Так, з цим розібралися. Все, гармати більше нас не потривожать. Це також. Сетра доволі непогано тут пройшовся по їх рядам. Хоча і трохи втратив у здоров'ї. А нічого, у нас є умовний хіл. Умовний дуже. Все, думаю, тепер вони точно не повернуться. Ідемо в лісок цей, напевно. Так, тут. Давайте, знаєте що? Давайте спробуємо спиною сюди встати. Ось так. Тут стоїмо ось так. У шапці з некротектом. Ох, звідки вони взялися? Звідки вони вилізли? Так, все ж таки розвернулися ці сокерщики. Так, тут у шапці їх навалюють. Так, все. З цим розібралися. Тут тепер також вони не повернуться вже в бій. Уже остаточно і точно. Так. Не знаю, з якого боку ще напасти вони тоді можуть. Скриньку тоді ставимо тут. Кавалеристів про всяк випадок за спину поставимо. Так, лучники мають не тікати. О! Кавалерія вибігла. Ворожа. Так, відступає наш
Окей, ладно, все. Нормально. Протиударної кавалерії. Та, в принципі, в будь-якому рукопашному бою себе не дуже добре себе почувають чекуни. Так. Так, це діло є. Тут бафуємо знов принців на атаку. Раз і на атаку два. Все, дохнуть. Ага, пішло. Ага. Прийшло підкріплення їхнє. Так, вони такі самі швидкі, як і наш ліч. Він встигне втікти. Сетру також треба звідси вже виманювати. Все, пішов обстріл. Трошки розширюємо нашу оборону тут. У шапці назад. У лісниці також. Так, приховані вороги? Де? А, окей. Так, не дотягається туди закляття. Щось мені підказує, що ми зараз знову встримо принців. Це вже класика якась. Так, тут настрілюють по нашому магу. Так, скринька. Давай не розвернися і допоможи ось тут. Дуже-дуже треба твоя поміч. А, один з принців відразу ж вибіг. Він не став чекати, поки його рознесуть на шматки. Так, лучники, розберіться із метачами списів. Вогонь. Це пупаки. Наступні. Сетра, відходь. Так, пішла жара. А, стоп, вони по цьому б'ють. О, до речі, вищили. Дуже файно вищили. Ладно. Так, скринька, давай тепер сюди стріляй. Мах. Давай, запусти закляття. Тут наші вартові тримають стрій. Так, назад. У шапці також назад. Некротект не здохне. Отут можемо їх заграти на мага і запустити закляття. Таке навіть трошки когось тут підіб'є. Є. Так, тут треба допомогти варті. У шапці назад. Так, апай, все. Так, на них пішло діяти закляття на відновлення. Ходу не здохне все ж таки. Так, так, зачепили нашого мага. Вибухай. О, вибухнув, все, відходь. Все. Змії, в атаку. Стріляйте. Непогано. Так, у шапці живіть. Хоч трохи. Так, бафуємо атаку сетрі. Сетра, вибухай. Вдаряйся всюди і вибухай. Так, є. Вартових ми зараз втратимо одних, походу. Може і ні. Так. Кавалерія, вибігайте. У шапці не розсипайтеся, я вас дуже прошу. Так, відновили дух. Все ще живі. О, все, відходять. Так, заклять у мене ніяких немає, щоб їх апнути. Так, ну начебто вони всі тікають. Начебто перемога має бути за нами. Так, у шапці живі, вартові живі. О, якщо ми ще трохи затримуємося, так, о. Апаємо закляття захисту. Просто, щоб ця пішла, здібність на відхил. Так, далі. Просто вир кидаємо.
Ага, всі повернулися. Всі повернулися. Змії в атаку. Я сюди почав сказав скрині бити. Так. Добийте ворожу піхоту. Ой, боже, ворожу кінноту. Так, це є. Тут все, тут вони тікають. Тут скринька працює. Тут відправляємо своїх первинних скелетів. За їх душами. Так, албердисти трохи відновились до ХПшку. У шапті. Некротекти відновить їм ХП. О, прекрасно. Буде жити. Все, хто тут ще із них не втікає? В принципі, можна зробити ось так і все. Думаю, на цьому і кінець. Вже точно. Все. Вони вже остаточно біжать. Хоча, може, десь тут, десь сховані ще залишки їх військ. Може, якусь із їх схованок я ще не розкрив? То скринька перестане стріляти. Лучники сюди. Все. А, ось ще побігли. Юніта знищено. Якого юніта знищено? Як його знищено було? Він же стояв разом із усіма. Бляха, вони розсипатися починають. Так, бафуйте у шапті. Де ще хто тут стоїть? Яка мразота? Бафуйте у шапті. Я не врубився, де воно? Кількість військ противника 14 залишилось. Це ось це, що бігає? Чи це через це я не можу закінчити бій? 14. Хто мене тут виявив? Мене це починає бісити. Так, у шапті. Зараз вони просто візьмуть і розпадуться. Вони ж... Біля них що, немає нікого з героїв? Ні, біля них некротак стоїть. Він має їм бафити ауру. Лідерство. Де ця падаль, котра мене десь підчікує? Бля! Як? Як вони умудрились тут ховатися? Я тут пробігав декілька разів. Яким бісом вони тут сховалися? Так, все по новій. Займайте позиції. Так, скриня, розвертайся і атакуй. Яким просто чином? Вони умудрились тут нормально так сховатися. Так, лучникам би бажано зайнятися велетнем. Оце ще поодинока ціль. Або ні, або навпаки зайнятися цими, що дрібні. Стоп, момент. Сетра. Непогано. А сетра, в принципі, будь-кого тут навалює. А лицарі? Давайте спробуйте прибити його командира. Так, скринька перестає стріляти. І це все до одного місця. Так, тепер лучники спробуйте вбити велетня. Так, тут у них огри. Точно, огри, я про них взагалі забув. Тролі, зверніш. Так, накидуємо сюди. Захист максимальний. Спай. Стак, стопе. Мінусуємо атаку. Все, треба вбухай. Все, тікає. Все. Це треба було за цією шмонькою ганятися. Так, все, виграли битву. Корона наша. Відновлюємо дуже і дуже швидко втрат тепер. Ну, по суті, все відновлюємо, що в нас втрачено. Давайте візьмемо все ж таки, напевно, зграю Джафа знову.
Ну і щоб просто закинути. Ось це діло. Так, це є. Сетрі, що ми качувати можемо? Так, атаку для вартових. Я, в принципі, буду міняти війська на вартових, але поки що не чіпатиму. Хоча я тут вже почав вартових вкачувати. Окей, в принципі. Можна супротив пострілу, можна більше здоров'я. Давайте більше здоров'я візьмемо. Ось це діло. Так, 20 рівень мага. Докачуємо вже цю гілку, напевно. Хай так буде. Так, принц. Беремо йому більше з хпшки. Все. Тут докачається. На наступний хід будемо ще одну битву грати. Квестову. На меч. А потім подивимося. Так. Ну і тут Оксіотель нападає. Я думаю, він потрапить у нашу засідку. Я одну армію поставив в засідку. Поки інша приваблює Оксіотля. Так, перша перемога? В принципі, окей. В принципі, окей, я бодатися із ящеролюдами не хочу, бо це кромішний геморрой, скажімо так. І нам ще паралельно оголосили війну Хорніти. Так що не дарма я туди свої сили стягувати почав. І зараз треба буде спробувати з Оксіотлем замовити перемир'я. Та й з Халідою треба вже налаштовувати стосунки нормальні. Якщо вона так настільки ненавиділа ящура, що вона його знесла, замість того, щоб піти на Хорніта, наприклад, чи на щурів, чи на орків, чи на будь-кого іншого, то я думаю, вона почне бодатися із іншими ящурами. Але зараз подивимося. Так, той, що полює непоміченим. Таємниці долі світу тепер кинуті у забуття разом із душею стародавнього мисливця. Перемога над Оксіотлом. Шанс організувати засідку і шанс її уникнути збільшився. І передове розгортання для лорда. Окей, типу. О, ще одна армія доступна. Оце взагалі прекрасно. Велике замовлення Гехеба доступно. Я щось побудував. Здається, одну із гробниць. Коротше, замовлення Гехеба. О, до речі, і тут же на наступний раз вже візьмемо Некротекта. Наступний хід. А тут приріст плюс 30 на 10 ходів, час будівництва для всіх споруд мінус 1 і створення канопів плюс 20 за хід. Ну і здібність рій гробниць. Окей. Дуже і дуже файно. Беремо цей ритуал. Виконано. Далі. Він вирішив своє поселення залишити без нагляду. Дуже і дуже дивно. Велькалабат. Запускаємо короля Золотої Ери зі здібністю. І спробуємо тут щось повинаймати, але я думаю, він зараз піде сюди і нападе на нас. І все ж таки, ми Око Пантери можемо винести. Його основне поселення. Але, для початку, благословенний клинок Петра. Теопортація. Гідна поразка. Вогнеметчики, сквігі, винищувачі, яких дуже файно буде потоптати колісницею, і купа артилерії. Велетень, дуже-дуже дивна компашка. Шукачі загибелі. Окей, в атаку. Я один можу володіти благословенним кунком Птра, бо хіба я не його правиця, що несе вогонь сонця? Сьогодні я приношу йому справжню данину. Тисячу душ, або й більше, кожна з яких є ідолопоклонником, язичником і ворогом Нехекхари. Нехай це порадує тебе, могутній Птра, вісник дня, бо це останній день, який ці невіруючі побачать. Окей. Доволі атмосферненько. Гідна поразка нам, до речі, говорилося. Що мені дуже сумніваюся. Так, тут у нас дворфи зі сквігами. Тут у нас закусь у вигляді мортир, котрі до нас ще не дістають. Отже, падаль сюди. Рій гробниці. Сюди. Та сама тактика. Героїв вперед.
піхота. О, стрій. До речі, тут такі стіночки непогані, от якраз за ними можна сховатися. Далі. Лучники також сюди. Це піхота сюди. Кавалерія ще групка. Все, наче нікого не забув. Все, вони не рухаються? А, ні, рухаються. Ні, не рухаються. Хай непогано. Ну, як не безкоштовне закляття, звичайно. Так, полетіли. Стрів'ятники? Хіба що я тільки зроблю ось так, бо їх защеплять пістольєри. І відразу вони, походу, по ним настрілюють з артилерії. О, влучають навіть. Вперед. Насправді, мені здається, ця... ці війська будуть погірше за аналог попередній. А вперед? Лише мага я не буду захищати в цю битву. Так, відразу накидаємо закляття. Ой. Пішло. Все, відходимо знову. Всіх відразу винесли. Так, стріляти таки назад. Так, о, і Форт вирішив тут зустрітися із нашим лічом. Розгортайся. А, розгнулися. Вперед раз, вперед два. До речі, забув атакувати цим. Стоп, назад. Падаль назад. Забув бомбанути. Давай ще раз, Сетра. Раз, і бомби. Дуже і дуже файно. Так, кінноту треба винести. Вона нам потрошить просто стрів'ятників. Так, тут ви впораєтеся? Ви трохи не впораєтеся. Так, назад. Шапки немає, це мене не дуже радує. Так, назад, Сетра. Стрів'ятники, навіть якщо здохнуть, то нічого страшного. Так, пішов обстріл цього. Ага, вона не дотягується до цієї купи. Так, зграє Джага, все, виступай. А тут наші герої також мають відступити до позицій. Гармати ми вивели з воду, а решта вже не так вже і важливо. Так, давайте сюди відходьте, може. Вперед. Так, все. Сетра виліз. І вони також вилізли. Вперед. Можна накинути сюди ще зграї. Все, пішло. Закляття. Тоб, де ще один? А, ось він. Вперед, виступаємо. Так, скринька. Ага, не дотягується. Все. Перемога в наших руках. Ну, звичайно, в наших руках. Падаль ми втрачаємо, нічого страшного. Я ж не врубився, як... А, врубився. Пішов обстріл. Ось такий. Він що, пішки ходить? Хіра він такий повільний. Одного принца нам розстріляли. Як то кажеться, не без дня, без мертвого принца. Ніхто так не говорить. Куди чого? Чого ти не біжиш? Вперед. Все. Я тобі навіть бафнув захист. Ти не здох. Так, скринька. І стає... Ага. Вони вкрай і вкрай добре працюють по... одиноким цілям. Захисту немає.
І зараз от буде ще один дохлий принц. Так, все, він розсипається. А ми не хвощили, окей. Далі по дворфам. Обстріл треба зробити. Взагалі треба підпустити цих тварюк поближче, щоб їх розстріляли лучники наші. Все, кінчився їх форт. Буквально. За один залп стріл. Зараз кінчиться наш форт, щоправда. Які ми там були. Ця падає, вона ще... Так, вони ще й швидші. За Сетру. Так, пішов обстріл. Все, тепер вони мають здохнути. Все. Який геморой. Так, це сюди. Колісниця буде жити. Так, лучники стоять поближче. Принц живий, окей. Йдемо належно, він якимсь чином вижив. З моїм токорванням. Так. Священний кліч. Перший сетер давай на ворогів. На мечників. Окей. Це було весело, як мінімум. Так, далі, ліч. Закляття і тікає одразу. Все, сквіги підпустити до лучників і це буде фарширований сквіг. Ну, плюс ще тут змії. Все, і вони, в принципі, живі. А, верніше, живі, мертві. Так, це діло є. Там є супер сквіг. Ось цю падаль треба вгасити, щоб вона не вибухнула у ближньому бою. Так, велетні ми приб'ємо зараз. Просто розстріляємо. Так, працюйте по сквігу велетенському. Стріляйте, стріляйте по ньому. Стріляйте, а не йдіть. О, все. Він зараз вибухне. Давай. 67 хп залишилось. Все, вибухне. Так, це є. Давайте далі. Далі, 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 сетра. Ті вогнеметчики, от по ним і попрацюємо. Так, а ви працюєте по дворфам, що без броні. Так, є. Вогнеметчики два пішли. Ориста вперед. Накидуємо захист на Сетру. Накидуємо атаку на Сетру. І молимось, щоб він не здох зараз. Так, змії назад. Так, тут вогнеметчики стріляють, їх треба винести. Бідні лучники. Так, ні, закляття кидати сюди не варіант. Він та знищено. Вкрай і вкрай ефективно ми нас випалили. Більшість я все ж таки присік атаки. Але не всіх. Так, скелети в бій. Все. Так, ви не стріляйте. Так, ці скелети більш-менш живі. Ну, на такий може бути живий скелет. Все. По ідеї, на цьому ми і закінчуємо. Тут, а, ще ж залишились ці винищувачі. Вони ж безстрашні. Поки не знищиш всіх до останнього, вони не падуть.
Ну, це просто пришвидшим хід тоді. Так. Умудрився всрати принца. Ну, падаль це не так страшно. І доволі таки прокачаних учників. В принципі, мені не звикати просирати війська. От тільки зараз я не дуже радий, що сталося. Все, конопи, скарбниця, відновлення втрат і клинок. До речі. О, все. І воно ще разом дає плюсик до контроля. І лояльність для союзів із королями гробниць. Окей. Вкрай непогані бонуси. Тут, напевно, все ж таки ще просто понадобираю війська. Так, Сетра. Тепер захист від обстрілу. Як виявилося, це нам дуже зараз потрібно. Ну, може і не зараз. Так, тут атака. А, і тут вже докачуємо плюс для ушапті, котрих в мене немає. Прекрасно. Так, тут. Уже добиваємо. Залишилось дві технології на армії. Далі. Цей огар більш за все ще нападе на Ель-Калабад. Котрий, ну, типу, війська тут є, але не те, щоб він дуже прям був захищений. Так, де в мене тут ще одне військо йшло? Ось воно. Ти давай на узбережжя. Тому що у Корна тут що? У Корна 7 поселень? А тут їх всього 4. А отже, а, ось. Він ще воює з ельфами. А отже, він, його армія десь тут. Окей, о, огор. Огор. Він не хоче з нами дружити. Але він радий, що ми б'ємося із Корном. Може, якщо ми зараз з ним трохи поб'ємося, з Корнітом, ну, на наступний раз, то з Огором вдасться хоча б домовленість про ненапад заключити. Так, Неферата, о, домовленість про ненапад. Прекрасно, о, право проходу. Просто чудово. Того і двоє і торгувати почнемо. Чимось. Ми мертвяки так-то. Так, Нумас. У Нумасі будуємо піраміду. А, також тут в Куатарі будується піраміда. І будуємо в... Нічого не будуємо. В... Не вистачає грошей. На Бхагар. Окей. По ідеї, тут що в нас? Потрохи розбудовується у наших нових поселеннях у джунглях. Території. А, у Кемрі я все ж таки вирішив, до речі, збудувати споруду на костяного дракона. Господі, простіше вже навестися. Ось, а, дракона, костяного велетня. Ось, по суті, це артилерія, спеціалізована із луком. Непоганий варіант, це замінити лучників. А, так, цей тут є. Цей тут хай набирає війська. Є, прекрасно. До речі, Аксіотель. Не хочеш мир? Хоче мир. Прекрасно. Я не знаю, що це тільки що було за бр. Сетер набирає війська зараз, і ми знищимо уже огрів до кінця. Тут донабираємо війська. Тут також. Дуже файно оборонялось від Оксіотля, і все закінчимо на цьому. Так, є 74-й. Король тут Момунзо. Так, сюди закидуємо йому героїв. Тепер у нього є і Ліч, і Некротект, і два принца. Так, поповнення військ. Поповнення втрат, верніше. Так, ага, ми не встигаємо прислати підкріплення. Це вкрай і вкрай погано. Але принаймні ми зможемо Горогазан захистити. Так, тут. Сетра може прямо в столицю їхати. На своїй прекрасній колісниці. Є. Столиця наша. Ну, умовно столиця. Це моє поселення. Як-не-як. Так, тут що робимо? Тут на відновлення порядку. Беремо споруду і беремо... А, чи лише через 4 ходи можна буде ритуал зробити? Окей, тоді, можливо, не буду тут нічого руйнувати, просто захоплю. Так, тут гілку докачуємо вже до кінця магічно.
Некротект. Ага, все ще не може це. Треба ще одне щось скачати. Ну, давайте. У нас же, в принципі, є похвальні переслідувачі в армії. А, і це ж конструкти. У шапті немає, то можемо біля них ставити некротекта. О, я туплю, як завжди. Так, тут військ ворожих більш немає. Одну армію можна відпустити на підмогу. Ель-Калабат нам розорили. Огри. Так, Зюденбург. Я впевнений, що він витримає. Бо це столиця провінції. І тут покраще все з обороною відбувається. Так, сюди повиймаємо ще мерців. В принципі. Так, тут вони так і мають не рухатися. Навички не присвоєні. Блискавичний удар можна вже вищати. Так, далі. Король робить ще один швидкість пересування по моїй кампанії. І моралька в бою. Я вже путаюся, хто де. Так, некротект. Відновлення втрат. Відновлення абілка. О, а тут можемо збудувати втрачені гробниці. Ура, 5 ходів. І буде готово. Так, тут у нас не вистачає ресурсів, тут все відбудовуємо. І на цьому, напевно, буду закінчувати. Так, хід 75-й. По-перше, дійшов сюди вже Скарбранд. Як я й казав, він розорив нашу територію там. Так. І вже відновлює втрати на черепах наших. А тут. Ми можемо знищити одну з армій. Огрів. І нам оголосив війну Архан. Чорний. Все ж таки, я думав, він буде сидіти на страсі рівно, але ні, він оголосив нам війну. Так, тут що, можемо поставити відновлення втрат? А, і можемо атакувати. Якраз зачіпимо і ось його. Все, поселення наше. І залишається лише одне поселення в нього. Ось це, яке він нас захопив. Він повернувся і захопив Ель-Калабат. Бо побачив, що ловити його більш немає чого. Так, тут більше скелетів, мерців. Тут підкріплення най надходить. Тільки тепер, напевно, не проти Корна, а проти Аркхана. Хоча, можливо, і ні. Хай проти Корна йде. Насправді, Корн мені більш геморройний супротивник, ніж Аркхан. Тому що з ним я хоча б поодинці можу розправитися. А з Корном навіть одна армія – це вже велетенська проблема. Так, ну і загалом. Що у нас тут? Ель-Калабат. Відбиваємо назад. У Огра не залишається ніяких поселень. Так, шторм некромантії. Що за срань? Так, В принципі, ми тут можемо його перемогти, але я, напевно, все ж таки надійшлю Сетру, щоб трохи підпомагав. Він сказав, з ним можна заключити мир. Все, та хай тепер шукає ці 10 ходів собі десь нове житло. Але на цьому ми, напевно, закругляємося. Якраз ми розібралися з ограми, і якраз ми розібралися з артефактами. Ящерки нас більше не чіпають. Халіда воює з ельфами. Я так і знав, що вона це зробить. Давайте до хіра гроші віддаємо, але воно того варте. Я спробую її законфедератити. Десь через ходів 40. У неї тут ще одна книжка є. Коротше, побачимо, як воно, що воно буде. Якось так. А наступний раз, напевно, зачистка Аркхана буде простенька, поки він перекине свої сили звідси. Я не бачу, скільки армій у Кхаліди, я б міг би порахувати, принаймні, що у неї там по арміям. І думаю, десь так само буде по арміям у Аркхана. Окей, просто цікаво. У нього 21 поселення, у неї десь поселень 15, здається. 17. Окей, я думаю, плюс-мінус однаково. Навіть, скажу не так, навіть скажу, що вона може бути сильнішою.
Вона може бути сильнішою. А, Аркхан чорний найсильніший. Окей. Це дивно. А нічого. По ідеї, в нього найміцніші споруди якраз знаходяться тут. І тут я армії взагалі не бачу його. Він їх якраз почне зараз перекидувати з цього континента, і за цей час Сетра пройде тут вихром, котрий завоює поселення за поселенням. Якось так. Все. На цьому все. Паралельно будемо дефатися від Корна. Та і наче це і весь план. Дякую, що додивилися до цього момента. Ставте подбайку, пишіть коментар від 8 слів. Підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. І всім кра! Бувайте!